Відвигуки ганьба. Рада продовжила на рік дію закону про особливий статус Донбасу. Володимир Балух у важкому стані. Російські лікарі відмовляються відвідувати українця в СІЗО. Життя над прірвою. Один із столичних будинків може зруйнуватись у будь-який момент. Про все це у найближчі півгодини на Інтері новини. Я Ольга Торнер. Добрий день. Понад 20 разів обстрілювали позиції українських військових бойовики на Сході. Вогневі удари фіксували на всіх напрямках. Із важких мінометів окупанти вели вогонь по Кримському на Луганщині. На цій ділянці напруга не спадає увесь тиждень. У штабі операції об'єднаних сил кажуть, жоден український військовий у боях не постраждав. За даними розвідки, двох бойовиків знищено та двох поранено. Верховна Рада ухвалила рішення подовжити дію закону про особливий статус Донбасу на один рік. Детальніше про це розпитаємо в нашого парламентського кореспондента Ксенії Барвіненко. Вітаю, Ксенія. Які фракції голосували за і якими були аргументи у противників цього законопроекту? Вітаю, Олю. Справді дуже запекла дискусія виникла під час обговорення цього законопроекту. Підтримали продовження дії цього документу у фракції блоку Петра Порошенка, опозиційному блоці та фракції Народний фронт. А от Батьківщина, Самопоміч та Радикальна партія закликали відмовитись від голосування. Там вважають, що особливий статус Донбасу – це загрожує федералізацію Україні та вводить амністію для бойовиків. Перед тим, як ми отримаємо контроль за кордоном, нам пропонують там провести місцеві вибори. Які там взагалі можливі вибори під таким соусом? Скажіть мені, будь ласка, ви за це голосуєте? Фракція «Батьківщина» голосує проти. Зараз ми говоримо тільки про терміни, які потрібні нам для санкцій. Це дійсно важка тема, це дійсно не ідеальні закони. Нам прийдеться повертатись до їх перегляду тіла. Але тоді, коли відбудеться демілітаризація, деокупація, коли ми всю цю російську шваль виженемо звідти. Також депутати вже проголосували зміни до військового статуту. Ці зміни вводять офіційне вітання Збройних сил України, як «Слава Україні, героям слава», а також замінили звернення «товариш» на звернення «пане, пані». Далі парламентарі взялись за обговорення санкцій щодо двох українських телеканалів «News One» та «112». Нагадаю, петиція на сайті парламенту набрала необхідну кількість підписів. Тепер цей документ за рішенням нардепів направлять на обговорення до Ради національної безпеки. Сьогодні ж у планах нардепів ще обговорення аж чотирьох законопроєктів про українську мову. Олю. Дякую, Ксенія. Це була наша кореспондент Ксенія Барвіненко із Верховної Ради, де сьогодні депутати ухвалили рішення подовжити дію закону про особливий статус Донбасу. У засудженого у Криму українського активіста Володимира Балуха підозра на виразку та панкреатит. Про це розповів його адвокат Дмитро Дінзе, повідомляє Крим Реалії. Також у бранця проблеми із серцем та іншими внутрішніми органами. Усе це наслідки голодування, яке Балух оголосив іще 19 березня. За словами захисника, російські лікарі відмовляються відвідувати в'язня у СІЗО. Напередодні підконтрольний Кремлю Верховний суд Криму на місяць пом'якшив вирок українцеві. Замість 5 років колонії – 4 роки 11 місяців. Штраф 10 тисяч рублів лишили незмінним. Балухові інкримінують буцімто зберігання зброї та дезорганізацію діяльності ізолятора тимчасового тримання. А от іншого політв'язня Кремля Романа Сущенка нарешті відвідав його адвокат. Про це Марк Фейгін написав на своїй сторінці у Твіттері і додав, що тепер бачитиметься з українцем як його представник у Європейському суді з прав людини. Також, за словами Фейгіна, до кінця тижня у бранця буде побачення з сином. Нагадаю, Московський міський суд визнав українського журналіста Романа Сущенка винним у шпигуванні і засудив до 12 років колонії суворого режиму. Своєї провини українець не визнає. Зарплата вчителів не стане меншою, а їхні надбавки залишаться у повному обсязі. Про це заявила міністр освіти та науки Лілія Гриневич. Нагадаю, нещодавно у ЗМІ повідомили про те, що грошей на виплати освітянам не вистачає. У багатьох містах їх відправляли у відпустки власним коштом. А у Києві вирішили урізати надбавку за престижність, яка раніше становила 20%.
Профспілки заявили, що готові скористатися своїм законним правом на страйк. Проте урядовці пообіцяли, найближчим часом усе заборговане виплатять. Якщо є ситуація в якійсь окремій громаді, що у них дуже низька дохідність, і вони не можуть виконати своїх зобов'язань перед педагогічними працівниками, то в цьому випадку обласна державна адміністрація повинна зробити перерозподіл або надати своїх коштів, а такі кошти і такі можливості в обласних державних адміністраціях є, щоб вирішити питання заробітної плати про вчителя. У Дніпрі від отруєння грибами помер 7-річний хлопчик. Він наївся грибів під час прогулянки з друзями у посадці. Дитину терміново відвезли у лікарню. Напередодні хлопчика у тяжкому стані мали доправити у столичну клініку «Охмадит», однак не встигли. Тепер правоохоронці з'ясовують обставини трагедії та ступінь провини батьків у смерті сина. Якщо в ході розгляду цієї справи буде встановлена ознаки кримінального правопорушення, то одразу буде внесені матеріали до єдиного реєстру судових розслідувань. Щодо кваліфікації, тут, можливо, буде внесення до єдиного реєстру за ознаками злочину, стаття 166. Це злісне невиконання батьками своїх обов'язків щодо дитини. Також може бути і залишення в небезпеці. Слідчі будуть вирішувати, чи був злочинний умисел тому, що призвело до таких тяжких наслідків. Сьогодні зранку 8-річного Давида Лавріненка перевезли з Чорнобая до Черкаської обласної дитячої лікарні. Драматичну історію хлопчика ми розповідали вчора. Нагадаємо, в понеділок після уроків він прибіг до мами на роботу і там знепритомнів. Але перед цим устиг сказати, що його жорстоко побили однокласники. У районній лікарні у третьокласника виявили внутрішню кровотечу, перелам руки, забій грудної клітки і голови. Йому видалили селезінку. За фактом травмування Давида у школі провели службове розслідування, яке встановило, дитина впала на майданчику з 2-метрової висоти. Чорнобаївські слідчі вже допитали однолітків, які начебто бачили це падіння. Щоправда, сам Давид ще не розповідав ніяких подробиць, оскільки перебував у важкому стані. Після переведення третьокласника до обласної лікарні медики прогнозують, що в найближчий час він зможе дати покази. Стан зараз ближче до середнього ступеню тяжкості. Тут уже, власне, питання часу, коли все заживе. Ну, я думаю, довго в нас дитина не затримається. В даній ситуації більше психологічна травма. А так, в принципі, він вже може спілкуватися. Вона мріє ходити, бігати, радіти життю, як усі, а ще побудувати великий притулок для тварин. Проте вже 2 роки Аніта Білей не може відвідувати навіть школу. Чому? Про це у наступному матеріалі. Коли ти біля мене, я нічого не боюсь. Бачиш, ми сильні. Ти мене саме найкраща мама. У листопаді 2016-го Оксана Білей мало не втратила єдину доньку. Коли в Ужгороді обрізали аварійні дерева, на дівчинку впала тополя. Як наслідок – забій головного мозку, багатоуламковий відкритий перелом. Через отримані травми Аніта ледь не втратила ноги. Минуло 2 роки, дівчинка ходить тільки на милицях. У свої 13 перенесла 27 операцій. Болить голова і моя ніжка. Якщо в мене болить чуть-чуть, то я це можу витерпіти. Але якщо в мене починає чим більше боліти, то це вже нетерпимо болі. Я починаю плакати, і мама мене заспокоює і дає мені лікарство. Більшість часу Аніта проводить вдома, не ходить навіть до школи. Проте змушена йти до суду, адже винні у нещасному випадку досі не покарані. У залі 2 підозрюваних – працівники товариства «Агромікс». Їх притягають до кримінальної відповідальності за порушення правил безпеки під час виконання робіт з підвищеною небезпекою. Своєї вини підозрювані не заперечують, однак запевняють, заходи безпеки були належними. Пішки були від школи «Лента» і самокути школи «Лента». Суд вкотре вже бере перерву, цього разу на 2 дні. Мама постраждалої підозрює, процес зумисне затягують. Представник протилежної сторони наголошує, усе відбувається належним чином. Понад рік, 14 місяців тривало досудове слідство. Тільки, якщо пам'ятаю, 17 січня прокуратура тільки затвердила обвинувальний акт. Ну, а потім справа в суд.
Правозахисник Аніти переконаний, винних покарають, а вже потім буде клопотання про моральну компенсацію. Гроші сім'ї Білей вкрай необхідні. Мама з донькою удвох квартиру орендують. І вже майже рік живуть на те, що для них збирають небайдужі. Скільки ще судових засідань доведеться пережити Аніті, перш ніж покарають винуватців, невідомо. Як і невідомо те, скільки ще операцій знадобиться, щоб стати на ноги. Моя мрія – стати на ніжку і ходити, бігати, радувати життю, як всі. Інна Томіна, Мар'яна Мартин, Юрій Ковальов. Подробиці. Телеканал «Інтер», Закарпатська область. Це страшне. В Києві понад 500 мешканців опинилися в небезпеці. Їхній будинок будь-якої миті може упасти. Майже 3 місяці тому ми вже розповідали цю історію. Через аварію на тепломережах будівлю почало підмивати. Біля неї обвалився ґрунт і утворилося кілька глибоких ям. Проблему не залагодили й досі. Магда Кривов'яз розбиралась у причинах. У мене 3 метри, рулетка кончилася. Кожен дощ для мешканців цього будинку – привід понервуватися. Все через ці кратери, які з'явилися тут ще 4 місяці тому. Тоді їх було лише 3, сьогодні вже 7. Ями за останній місяць образувалися нові, от впадина, от там яма, ну, зрозуміло, що вона буде побільше. Понакривали для сміху шифером, під шифером. Іще опасніше, так, не дай Бог, дитина стане. Сам будинок розташований у сувонебезпечній зоні. Його вже не раз укріплювали залізними стяжками, забивали сваї, щоб підтримати фундамент, а також зробили водовідливну штольню, аби дім не підмивало. Однак після прориву труби з горячою водою штольня зруйнувалася, ґрунт над нею провалився, біля будинку почала збиратися вода. Тож споруда почала просідати і просто затріщала по швах. Ремонт закончился в июне месяце. Вот вы посмотрите, то есть явно видно, как пошла трещина. Вон она дальше идет и туда. Здесь ребенок спит прямо на голову. Падає уже штукатурка. Жителі будинку у розпачі бояться, що будь-якої миті їхній дім може просто завалитися. Дом рухне за 1 секунду. А якщо нічого не буде робитися, і ще кілька дощів, то, мабуть, в течение місяця він і завалиться. І хоча люди зверталися до різних інстанцій, результату жодного. 2,5 місяці тому приїхала комісія. Тоді мешканцям пообіцяла, ремонтні роботи розпочнуться за тиждень. Минуло вже 10, тож люди прийшли почути відповіді. Що нам ще потрібно зробити, з якими дітьми прийти в райадміністрацію, щоб почалися якісь дії в нашому домі? Коли ви почнете робити? Там опасно вже. Ми зараз плотно працюємо з «Київтеплоенерго», які нам пообіцяли, що недоцільно робити частковий ремонт, а доцільно зробити повністю капітальний ремонт всіх мереж, які підходять до будинку. Хочу, щоб це було до початку опалювального сезону. «Київтеплоенерго» обіцяє закінчити ремонтні роботи до кінця року. Хто ж має відновити штольню, досі невідомо. Адже за 4 місяці ні райадміністрація, ні керуюча компанія так і не з'ясували, на чиєму балансі вона перебуває. Магда Краєва, Сергій Ведмідь, новини, телеканал «Інтер». Транспортний колапс на українсько-польському кордоні. Там у чергах застрягли близько 100 вантажівок. Люди чекають по кілька діб. Коли ваговози рушать, з'ясовували наші кореспонденти. Звичайний чайничок, який продається в нас в Україні, в славному місті Харкові, на барабані. Робимо, в крайньому випадку, коли дощ іде і заправочок немає. Вівсяне печиво, цукерки і чайник з USB-проводом. За дні очікування, допоки митниця дасть добро, Юрій уже обжився в своєму автомобілі. Настрою немає на чай. Нам не платять за те, що ми стоїмо. Безплатно проводить? Нам платять за роботу. А те, що ми стоїмо, за це ніхто не платить. На україно-польському кордоні у пункті пропуску «Краковець» таких, як Юрій, вже понад 150. Черга з машин розтягнулася на 4 кілометри. Далекобійники стоять тут безперервно. Жодних зручностей та ще й на шкоду собі. А є зручності? А які зручності? Повозивайте так. Туалет один на всіх. У мене срок доставки був 3-го числа. В Австрії. А де я ще? А де Австрія? Якщо я проїхав би там 10 тисяч, то в мене є зарплата. А якщо я тут постою, зараз 4 сутки відстою, і мені, в мене 2000 кілометрів рейс, і назад знову стояти 4 сутки. То звичайно, що мені в мінус. Митники звітують, за зміну пропускають понад 100 вантажівок. Основною причиною затримки вважають збільшення товаропотоку між Україною і Польщею. Водіям радять їхати в інші пункти пропуску. Приклад Шегіня. Не настільки завантажена, Раворуська так само не настільки завантажена, там взагалі зараз немає черг вантажного автотранспорту. Це зовсім інший напрямок. Він більше на Варшавський напрямок, а цей напрямок Південної Польщі. Тому всі перевізники обирають цей шлях, там і дорога краща, і відповідно географічне розташування дає своє.
За даними львівської митниці, за останній рік товаропотік з України до країн ЄС зріс на 20%. Львівська облдержадміністрація навіть розробила стратегію щодо збільшення пропускної здатності між Україною і Польщею. Пункти пропуску мають бути через кожні 30 кілометрів кордону. Ось тільки це поки що далека перспектива, та й коли вона набуде реальних обрисів, неясно. Даніїл Снісар, Галина Якушко, Юрій Голубинка. Новини, телеканал «Інтер», Львівська область. У Сумах група молодиків у балаклавах потрощила маршрутки перевізників та порізала їхні колеса. Під ніж потрапило близько 15 машин. Понад три десятки підозрюваних доправили до місцевого відділку поліції. Усі подробиці розкаже Ольга Клюєва. Маршрутні таксі, що займаються перевезенням людей до Києва та Харкова, базуються у самому центрі Сум. Перевізник В'ячеслав каже, сталося все несподівано. До автівок підбігли близько 40 чоловіків у балаклавах та почали їх трощити. Приблизно 3-ї години ранку група невідомих осіб почала з задніх автомобілів пошкоджувати майно, різали колеса, били по автомобілям. Захват бізнесу хочуть віджати, нароботані роками пасажирів, які довіряють нашим перевозчикам, хочуть зайти к нам на ринок, віджати і працювати далі. На місце швидко прибули копи. Три десятки чоловіків, ймовірно причетних до нападу на автомобілі, затримали. Вказаних осіб в кількості 32 чоловік було блоковано та доставлено до територіального підрозділу. Відразу були внесені відомості до єдиного реєстру досудових розслідувань за частиною 4 статті 296 Кримінального кодексу України. Утім, своєї провини затримані не визнають. Зараз із ними працюють слідчі. Зараз виясняємо ціль затримання. Ну, а на вашу думку, вам щось пояснювали? Ніхто не поясняв, але по ходу діла перед нашим приїздом трапилась якась пригода і затримані для вияснення цих подій. Не зв'язані чи не зв'язані ми з цими подіями. За результатами зібраних матеріалів у поліції вирішили затримати всіх 32 учасників та помістити їх до ізолятора тимчасового утримання. Ольга Клюєва, новини, телеканал «Інтер». НАТО і надалі допомагатиме Україні у зміцненні кіберзахисту. Про це заявив генсек Альянсу Єнс Столтенберг у брифінгу у Брюсселі. Він нагадав, що НАТО вже сприяє створенню в Україні центру реагування на кіберінциденти. Це один із механізмів допомоги у подоланні спроб втручання чи зламу кібермереж. Гроші та підтримка Україні у запровадженні кібербезпеки надходять через Трастовий фонд Альянсу. Британія звинуватила ГРУ Росії в організації кібератак по всьому світу. Заяву британського МЗС розмістили на сайті Національного центру з кібербезпеки. Серед прикладів – напад на Національний комітет Демократичної партії США 2016 року, а також минулорічні кібератаки на системи Київського метрополітену й Одеського аеропорту, українські фінансові урядові та енергетичні установи. Глава британського МЗС Джеремі Гант запевнив, що Британія спільно із союзниками і надалі викриватиме та відповідатиме на спроби ГРУ підірвати міжнародну стабільність. Російський подвійний агент Сергій Скрипаль задешево продавав секрети ГРУ по 3 тисячі доларів за порцію матеріалів. Відтак, за понад 20 років співпраці з британською розвідкою заробив не більше 90 тисяч доларів. Про це йдеться в книзі журналіста BBC Марка Урбана «Файли Скрипаля», яка сьогодні виходить друком. Журналіст зустрічався зі Скрипалем торік, аби написати про шпигунську війну між Росією та Заходом. Урбан також запропонував цьогоріч екс-розвідникові інтерв'ю після одужання, але той відмовився. В Індонезії другий день вивергається вулкан Сопутан. Місцеві жителі масово викладають у соцмережах відео. На кадрах помітно, як густа завіса накриває населені пункти. Стовп диму сягає 6 кілометрів заввишки. Вулкан на острові Сулавесі активізувався після потужних землетрусів минулого тижня. Місцевих мешканців поки що не евакуюють, проте їх попередили про можливу небезпеку. Нагадаю, внаслідок землетрусу на острові загинуло понад 1400 людей. Близько сотні зникли безвісти. У міжнародному аеропорту Хартума в Судані зіткнулися два військові літаки Ан-26 та Ан-32.
Камери спостереження зафіксували, як повітряні судна не розминулися на злітно-посадковій смузі. Обидва літаки отримали серйозні технічні пошкодження. Чи є постраждалі внаслідок інциденту, не повідомляють. Порятунок «Лелек» – 19-річний юнак із Польщі облаштував притулок для птахів. Там проходять реабілітацію пернаті, які потрапили в біду. Як саме їм допомагають, дізнаємось від Єлизавети Журавель. Це Каміль Пивоварчиков. У вільний від навчання час хлопець навідується до реабілітаційного центру для лелек, який він облаштував неподалік свого будинку. На території притулку є велике поле, ліс та навіть ставок із питною водою. Майже 97% лелек, які до нас потрапляють, більше не спроможні літати. Усе через те, що гнізда вони облаштовують на стовпах із лініями електропередач. Крилами вони нерідко торкаються високовольтних кабелів, що призводить до серйозних травм. Перед тим, як відкрити центр, Каміль вивчав поведінку цих дивовижних птахів. А протягом 2 місяців відвідував курси надання першої допомоги у ветеринарній клініці. Тому зараз студент знає, що робити, коли у лелеки зламане крило або пошкоджений дзьоб. Майже щотижня до мене навідуються люди, які приносять із собою покалічених чорногузів і просять мене вилікувати їх. Ось, наприклад, кілька днів тому до мене звернулася жінка із пташеням, яке випало із гнізда. Я його взяв під свою опіку і зараз маю сам його вигодовувати та ростити. Зараз у притулку 27 пернатих. Усі вони доглянуті, у їхньому розпорядженні велика територія, де можна вільно пересуватися. Для лелек це не лише реабілітаційний центр, а ще й місце для парування і виведення пташенят. Адже за останні кілька десятиліть їх популяція відчутно скоротилася. Добре серце хоче допомагати. Він від щирого серця хоче допомогти цим птахам. Каміль прочитав статтю, де сказано, що у Лівані на лелек полюють. Через це популяція скоротилася. Тому він правильно зробив, що влаштував такий дивовижний притулок. Нещодавно незвичайний прихисток для птахів почав отримувати фінансову допомогу із регіональних фондів захисту довкілля. Камілі надалі облаштовуватиме центр, щоб у майбутньому мати змогу утримувати більше лелек, які потребують людської допомоги. Єлизавета Журавель, новини, телеканал Інтер. Тереза Мей знову затанцювала, цього разу на відкритті з'їзду консервативної партії. Коли вона піднімалася на трибуну, залунала пісня «Abby Dancing Queen». Це вже не перші хореографічні па прем'єрки. Місяць тому, під час візиту до Кенії, Мей витанцювала під африканські національні мотиви. Ці рухи тоді окрестили танцем робота. У Шотландії за рекордний мільйон доларів пішов з аукціону віскі багаторічної витримки. Покупцем став приватний колекціонер з Азії. Він брав участь у торгах телефоном. Односолодовий напій розлили у пляшки ще 86-го року. Загалом їх було 12. Скільки з них збереглися досі, невідомо. Одна пляшка могла розбитися під час землетрусу у Японії 2011 року. В Іспанії представили першу пасажирську капсулу для швидкісної транспортної системи Hyperloop. Вона завдовжки 32 метри, а заввишки 5 тонн. Зсередини нагадує інтер'єри з науково-фантастичних фільмів. За задумом, такі капсули зможуть перевозити пасажирів у спеціальних трубах за швидкості близько 1200 кілометрів за годину. Невдовзі представлену капсулу збираються відправити до Франції для випробувань. Там до кінця року зведуть одну з перших гіперлуп-трас. Наразі у мене все. Більше новин у вечірньому випуску. Я бажаю вам гарного дня і прощаюся з вами до завтра.